пишете гуморест, дай людям усмішку. А ну, поплескайте ті, хто спав з Льошею. І така тиша. Ви мали посміятися, бо чого? Хто хоче зі мною дітей, напишіть в дірект, будь ласка. Не робіть цього. Чи доречний гумор взагалі? Просто люди так легше сприймають дуже серйозну інформацію. Інакше можна було просто з'їхати з глузду. Оці красуні, вам цього не вистачає. Бо коміки, друзі, це вам не просто так. Тихий вечір з Оленою Кравець. У суботу о 20:00 на телеканалі «Дім».